Вже сьогодні 5 нових та сучасних машин білоруського виробництва МАЗ приєднається до роботи у пожежно-рятувальних частинах міста Козятинь, Гнівань, Хмільник та Вінниця. Дана машина є основним транспортним засобом, яка призначена для доставки особового складу до місця надзвичайної події, чи то пожежі, чи то аварії, для перевезення пожежно-технічного обладнання, а також для подачі вонятячих речовин в осередок пожежі. Шасі МАЗів білоруського виробництва, корпус і наповнення всередині українські. Авто оснащені потужними насосами для забору води, засобами індивідуального захисту від впливу небезпечних речовин та продуктів згорання. Є і бензопила, яку надзвичайники використовують під час дорожньо-транспортних пригод. Вартість такої автівки – 4,5 мільйони гривень. Гроші виділило Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України. Вона повноприводна, вона містить собі ємкість на 4 тонни води і 400 літрів пінноутворювача. Вона може виконувати задачу і по пожежам, а також вона повністю укомплектована і пожежно-рятувальним майном – бензорізи, бензопили. Окрім пожежних автівок, рятувальникам передали бронежилети та шоломи 4-го класу захисту, 10 з яких для аварійно-рятувального загону спецпризначення, які займаються розмінуванням місцевості. Також 20 комплектів виділять для міських підрозділів, які застосовуватимуть у разі надзвичайної ситуації. В ньому вже йде підголовник для захисту і ось є, ось такі воно відстібається для захисту паха. Тобто вони вже більш сучасніші. Також є прилад, за допомогою якого кріпляться боєприпаси, дістаються на поверхню з великих глибин. Тобто, якщо вони знаходяться на глибині 2-3 метри, вони закріпляються, піднімаються на поверхню без зайвої допомоги рук. Дві автівки залишають для вінницьких рятувальників, інші поїдуть у райони. Загалом протягом 2 років місцевий автопарк пожежних частин поповнився 10 новими автівками. Подарунки, які отримали сьогодні бійці рятувально-пожежної служби Вінницької області, обійшлися профільному відомству у 23 мільйони гривень. Дар'я Красовська, Андрій Сулима. Новини.